little Sofia TV. Обмочено.
пальчики за цей конверт. І ось так ми. А ми на бочок положимо. Як тебе звати? Скільки тобі років? Мене звати Софія. Розповідай. Сумно вдома, сюди тихо, решта хоче мені тихий, а я сама на відходу вимива. І темні я ти, я буду побави і свічку. Яка ти молодий! Давай, чтобы не шла. Не кидай.